Добрий вечір, мої дорогі старозбурівчани і не старозбурівчани. Село є таким, яким є ті люди, які живуть в цьому селі. От Старозбурівка така, як і ми. Документы ему отдайте и все. А кто будет за дверью вставлять? Так, Григорий, все, мы решили полюбовно все. Все, пить будем? Да, конечно. Давай! Кофе, подожди. Ты можешь остановиться или нет? По-моему. Без детства, что сказали, что давай в телясь уже. Нет, перекрёст. Ты понимаешь, здесь тоже есть процедура. Да, понял, все, дядь, я могу. Там не лишилося мирних мешканців, їх евакуювали українські військові. Валя, а йому опять повістка. Ну, я не... Держи! З каких? Тут пішли. Ти зробила кражу, думаєш? Ти зробила кражу, всі лі раді зробили? Який тілі? Наш тілі, і всі раді. Не дай мені пальто, пальто. Ти хотіш за друг діла? Ти диви, розпоясалися. Без тебя. Садись. Нет. Ты как бы скинулся все на похороны тех, кто ее трахал. Это представь, какие похороны были. Так ты что? І груб можна було б тут такий купити за 3000 з ручками. Mm-hmm.